Добре. Ще трошки такого футуристичного. Якийсь вистрибнув, наче гумовий. Пань-пань-пань-пань-пань-пань. Глотка налучена, випросана, наче нова. Роззявив, виявилось катастрофічне. Я оптиміст невеликовний. У залі миттєво одна думка. Хворий. Далі різнокольоровий горох посипався та ціла купа якогось вербального металобрухту від напруги розпух. В руці збірка, грозбух, лірика. Публіку пучить, спітніли дуби, влипли в крісла, кощава тиша лоскоча в ніздрях. Зависло цілу годину водопровідне поетобулькотіння. Мрію, покличте сантехніка, що порпається в унітазі. Може йому ці поезії з професійної точки зору стануть наразі?